Увага, дається повторний старт першому заїзду, де розігрується приз на честь Дня Києва. На конях орловської російської породи 3-річного віку на дистанцію 1600 метрів. Так, дано старт першому заїзду. В боротьбі за перше місце Клубніка і Ізумрудний огонь. На третьому місці Читів. Лідирує Клубніка, другий Ізумрудний огонь. В боротьбі за третє місце Басмач і Читів. Чверть пройдено за 33,9 секунди. Лідирує Клубніка. На першому місці Клубніка, другим Ізумрудний огонь. На третьому місці Басмач, четвертим Читів. На п'ятому місці Луганськ. Лідирує Клубніка. Другим Ізумрудний огонь, третім Басмач. Чверть пройдено за 32,5 секунди, лідирує Клубніка, на другому місці Ізумрудний огонь, третім Басмач, четвертим Читів. На п'яте місце переклався Чингіз. Лідирує Клубніка, другим Ізумрудний огонь, третім Басмач, четвертим Читів, п'ятим Чингіз. З боїв Царибор. Чверть пройдена за 33 секунди рівно, лідирує Клубніка, в боротьбі за друге місце Ізумрудний огонь Басмач. І так, учасники наближаються до фінішу, лідирує Клубніка, з поля Ізумрудний огонь, третій Басмач. На четвертому місці Чингіз, і в боротьбі Клубніка і Ізумрудний огонь. На перше місце перекладається Ізумрудний огонь, друге Клубніка, третій Басмач. І перемагає За декілька хвилин очікуємо на результати заїзду.